Захід розпочався з молебні на могилі родини Пісецьких. Службу відправив отець Андрій Карпець. На ній були присутні учні 4 місцевих шкіл. Опісля у місцевому будинку культури показали презентацію про життя Олександра Пісецького. Гасять марку голова Зеленівської сільради Ольга Гембарівська і директори шкіл села Зелене і села Красне. Це роблять 2 штемпелями. Один – клубний, його розробили до 150-річчя з дня народження Олександра Пісецького. Інший штемпель – звичайний поштовий, каже історик Сергій Ткачов. За його словами, марка, яку сьогодні погасили, це копія першої марки «Зунер», яку ввів Олександр Пісецький. Композицію конверта розробив сам Сергій Ткачов. На ньому зобразили церкву Святого Миколая села Зелене. Намалювала її тернопільська художниця Марічка Юрчак. На жаль, якісного зображення Олександра Пісецького не збереглося. Вирішили, як зробити пов'язку до місцевості, де жив Олександр Пісецький. Цієї церкви вже немає. Її перенесли в Музей народної архітектури і побуту в Києві. На місці храму стоїть пам'ятний хрест. Всього таких конвертів виготовили 80 примірників, каже голова Зеленівської сільської ради Ольга Гембарівська. За її словами, один із них зберігатиметься в експозиції майбутньої виставки про видатних людей села Зелене. У нас тут має бути центр культури і дозвілля. Може, ми тут виділимо певну кімнату для іменно для наших виходців із села, які вносили свій внесок в історію України. І от такий конверт обов'язково буде на цій виставці. Участь у заході взяла Ольга Мороз. Жінка особисто знала Олександра Пісецького і пригадала, яким він був. Ну і коли він бідував, показав, я хочу, щоб була прищута. Та був собі пораненим, таки він нашу бабцю як заслабили, то він узив бабцю аж до Львова, до шпиталю. Не відмовляв нічого. Після погашення марки відбулася презентація особистої колекції марок та конвертів філателіста Юрія Заблоцького. За його словами, у ній понад 200 конвертів на тему незалежності України. Серед них – конверт від королеви Великої Британії. У 2014 році, коли ми були оборонені Донецького аеропорту, зима, село Піски. Ми артилеристи, ми це прикривали всі підходи до терміналів. Мені потрапив до рук, це також якісь волонтерські іноземні організації привезли теплі свідри з флісу. І я подивився, це є форма поштаря Великобританії. І я написав до королеви Великобританії слова вдячності, що вона дуже добре дбає про своїх поштарів, що навіть їхні речі використовуються в такій гарячій точці, як схід моєї країни. І від неї також прийшли такі добрі слова. Анастасія Чичко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.